Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Зарваниці під час дводенної Успенської прощі глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав Шевчук уже освятив копію комплексу споруд Святої Землі, зокрема гробу Господнього, який назвали «Український Єрусалим». Там відтворені Голгофа, Оливний город, сходи покаяння, які вели до замку Пилата. Усе місце огороджене мурами, що символізують оборонні мури Єрусалима. Головним об'єктом комплексу є копія гробу Господнього. Справа знаходяться Левові ворота та вежа Давида. На найвищій точці вежі – оглядовий майданчик. Посередині – копії купель Ветезда, де оздоровлювалися хворі. В освяченні також взяв участь хранитель Святої Землі, отець Франческо Паттон, який привіз камінь із гробу Господнього, який поклав на престіл у копії гробниці Ісуса в Зарваниці. І він уже виступив перед прочанами. Про це нам повідомила наш кореспондент Світлана Шумна, яка зараз перебуває в Зарваниці. Вона також сказала, що до українського Єрусалиму прибули прочани з різних областей України. Окрім Тернопільщини, велика кількість людей прибула з Івано-Франківщини. Ми не змогли зробити пряме включення із нашою знімальною групою через поганий інтернет-зв'язок. Більше про освячення українського Єрусалиму розкажемо о 19-й. Сьогодні відзначають 162-гу річницю від дня народження Івана Франка. З цієї нагоди у Тернополі відбувся концерт біля пам'ятника письменнику. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника Івана Франка. Це народний аматорський хор національно-патріотичної пісні «Заграва». Соліст цитує вірш Франка «Каменярі». Тисячі таких самих, як я, у кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить в любові жар, а плечі в кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. Упавши слово для нас закон, найвищий наказ. Сьогодні велике свято для українців, бо насправді це великий каменяр, який тримав в своїх руках таку силу, якої немає до сьогоднішнього дня ніхто у всьому світі. Це він написав за 40 років 4,5 тисячі творів. Це філософ, це белетрист, це композитор. Соломія Струз, Василь Панчук, новини. Тернополянка Антоніна Закорчемна – перша українка, яка навчалася у Фрайсбургській академії за 225 років існування закладу. Минулого року дівчина увійшла у десятку найталановитіших учнів України і виграла грант на навчання у Сполучених Штатах Америки. 103 тисячі доларів. На кілька днів Антоніна повернулася у Тернопіль. Сьогодні у неї день народження. Вона завітала до технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, де навчалася до від'їзду у США. Антоніна Закорчемна йде до кабінету математики. Її зустрічає викладачка математики Зіновія Кметь. Тоня завжди любила сидіти за першою партою. В неї партнери по навчанню були сильні хлопці. І в них отут дебати, феєрверки математичні відбувалися протягом півтора години тривання пари. Про американську систему навчання Антоніна розповідає таке. В американській школі класи дуже маленькі. Це не дає можливість вчителям виділяти набагато більше уваги учням. Мій клас англійський складається з 8 людей. І, наприклад, коли в українській школі воно фокусується більше на тому, щоб завчити матеріал і прикласти його біля дошки, у американській школі все фокусується на дискусіях, на те, як ми вміємо глибоко мислити, на те, як ми вміємо передавати свої думки, на те, наскільки у нас є можливість аналізувати найменші деталі різних програм. Також у Америці можна вибирати предмети. Тобто замість вивчення 17 різних предметів, я вивчаю лише 6, але вони повторяються кожного дня, і є дні, коли предмети двічі довші, щоб можна було робити лабораторні роботи, проводити експерименти, досліджувати деталі того, що ми вивчаємо на практиці.
Також в Америці вона виграла ще один грант, що дозволив досліджувати ймовірні зіткнення астероїдів із Землею. Після закінчення школи я поїхала у Нову Мексику, де я виграла грант на наукову програму. Там я займалася дослідженням з астрофізики. Тобто буквально за 40 днів програми нас навчили університетського рівня курси з астрофізики, лінійної алгебри, квантової механіки. І ми досліджували астероїди і їхні орбітальні елементи. Після закінчення наших навчань до нас приїхали спеціалісти з НАСА, які співпрацювали з нами і показали нам, як моделювати долю нашого астероїда у Сонячній системі. Саме так ми вираховували, яка ймовірність того, що нас астероїд вдарить Землю. Тернополянка Тоня Закуршемна завтра відлітає до Америки, щоб продовжити навчання Фрайбургській академії. Вона стала першою українкою за 225 років, що навчається в цій академії. Богдан Буденчук, Василь Паншук. Новини. Учасники велопробігу «Чумацький шлях» зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Повідомив його учасник Сергій Коновал. Велосипедисти проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Велосипедисти приїхали у Нью-Йорк. Ось це все, що ви можете бачити ззаді, це є нічний Нью-Йорк. Ми зараз їдемо на паромі, подивились тільки що статую свободи і зараз дивимось на Манхеттен. Дуже-дуже прикольно. Нічний Манхеттен виглядає. Велочумаки відвідали Національний меморіал і музей 11 вересня. Зараз знаходжуся біля меморіалу 11 вересня. Раніше тут знаходилися башні близнюки, а тепер лишилась така пам'ятника. Зробили тут величезний фонтан чи водоспад, навіть не знаю, як правильно назвати, але виглядає феєрично. Також до велосипедистів приєдналась піар-менеджер Чумацького шляху Лілія Чемоданова, яка приїхала із Києва. Вона разом із велосипедистами відвідала український музей у Стемфорді, який заснував митрополит Константин Богачевський. Нарешті ми з'єдналися з чумаками буквально вчора. Вчора ми ще по Нью-Йорку їздили навколо Центрального парку, а сьогодні вже в Стемфорді, в чудовому музеї. Ми бачили оригінал третього універсалу. Це просто... Я дізналася сьогодні, наприклад, що українська визвольна війна, українські визвольні війні, офіцери, вперше саме жінки брали участь. Дуже цікаво все розповіли, гарні писанки, і народне мистецтво, і зброя, і стільки всього. Богдан Буденчук, новини. Зазначу, 22 травня 8 українських велосипедистів розпочали подорож Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували вони у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів і зібрати кошти на допомогу ветеранам АТО. Завершити велопробіг планували до Дня Незалежності України, але затрималися. Тепер мають фінішувати 29 серпня у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники повертаються в Україну. Дві години тому у Тернополі відкрили виставку заслуженого художника України Василя Красьохи з Івано-Франківська. Живописний Афон – мандруюча виставка. Після Тернополя роботи художника зможуть оцінити одесити. Зазначу, автор за 2 місяці, які провів на Афоні, описав 20 монастирів на своїх картинах. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі о 19:00. Побачимось!